Друзі, вітаю! Ви на першому міському. Мене звати Іван Дичак. І це проект «Інтерв'ю дня». Сьогодні до нашої студії завітав Станіслав Корнієнко, координатор фестивалю «Відкрита ніч у Кривому Розі». Станіславе, я вас вітаю чергове в нашій студії. Вітаю. Ми, до речі, говорили про цей фестиваль ще напередодні там сьогоднішньої нашої зустрічі. «Відкрита ніч» відбулась у Кривому Розі. І як все пройшло? Вона відбулася на всіх локаціях, які є в Україні, а їх понад 80. Все досить вдало, як завжди. Головне, для нас критерії вдалості прийшли люди. Їх було понад сотню, і це вже добре. А формат у нас незвичний, це всю ніч дивитися з 10 до 5 ранку, тобто не кожен погоджується, але люди переважно, деякі приїздили на всю ніч, деякі навіть спали. Бо у нас все там каремати, спальні мішки і тому подібне. Деякі приїжджали на 2-3 години, подивилися і їхали додому. Угу, угу. Яка загалом атмосфера? У нас атмосфера така, і лісу, де палатки, да, у нас палаток немає, це спальні мішки або каремати. Ну і такий затишок, хтось навіть з собою якісь там поїсти брав. Ну то ми якби і намагалися все так робити і з самого початку, як він з'явився в Кривому Розі, тобто, щоб вона була така домашня, дружня атмосфера, щоб приходили компаніями, сідали на каремати і дивилися фільм. Тим паче ми робили наша головна локація, єдина. Останні 3 роки це майданчик культурно-громадського центру «Шелтер Плюс», це футбольне поле і воно крите. І нас не пугає жодна погода, дощ, вітер. І він критий, тобто там така штучна трава і воно таке відчуття, як ти на газоні. А якийсь великий екран проєктор? Так, екран, а вже ж вішаємо екран, проєктор, все класично, звук. Намагалися постійно його прикручувати, оскільки поряд будинки інколи, позаминулого року навіть там намагалися поліцію викликати. Ми тепер зрозуміли, що треба якби так театрально включати звук, я б так сказав. Треба було залучати до вас, хай теж подивилися. Так, ми думали про те, що очільника поліції запросити, і тоді можна вмикати. Слухай, які роботи були представлені? Це виключно українські роботи, це такий якби тест, така лабораторія початківців, дебютні роботи переважно. З кожним роком, конкурсна вже ж є програма, позаконкурсна, була програма на підтримку Сенцова, різні фільми, уривки з фільмів про Сенцова. Також була спеціальна 2 фільми, уривки з фільмів, це Леоніда Кантера, який нещодавно помер, та, і уривки з його фільмів досить непогані. Анімація вже. Як початківці, так і знані майстри. Так, але в конкурсній програмі це дебютні роботи, позаконкурсна робота це знані та визнані якісь. Але це переважно документалістика. Скільки картин було представлено? Понад 40 картин. Понад 40 картин. 21 картина була в номінації, конкурсній, але це окремо там анімація, ігрове кіно, неігрове кіно. Люди голосували якось чи ні? Так, був приз глядацьких симпатій, виграла стрічка 5 хвилин, це така абсурдна комедія, яка, до речі, взяла, вона хоч і, я точно не знаю, наскільки коли вона була знята, але в січні вона взяла приз в Орландо на фестивалі кіно і миру, є такий фестиваль, де там, закликають до миру через кіно, творчість. Воно там взяло 3 нагороди. Тобто це досить якісна, дуже якісна робота. Я б так одразу б не сказав би, що це дебютна, але я не буду стверджувати, що це прям перша робота цього автора. Кому не пощастило бути на відкритій ніч вночі, десь можна подивитися? Мені вже, наприклад, сьогодні написали, Або передивитись десь. Я не зрозумів. Сьогодні мені писали. Я сам передивляюся деякі, бо вночі інколи ти не так сприймаєш, втомлений, або багато, поряд з класними роботами, багато, це дебютні роботи, ми не повинні їх сприймати як якісь супершедеври, тому це нормально, що поряд з класними роботами, з такими успішними, будуть такі, дебютні, так ми їх називаємо. Мені сьогодні там прислали смс, ми були на фестивалі і хочемо ще раз подивитися там 10 стрічок. В інтернеті не знайшли. Я кажу, це нормально, це цивілізовано, що в інтернеті немає цих фільмів. Якщо
власник цього фільму не дав права на його, щоб всі дивилися в інтернеті, вже ж воно не повинно бути. Тому я радію цьому. Треба спитати у власника фільмів, де можна його подивитись. Ну, я їх спрошу. Ну, згодом вони ж все ж таки з'являються. Так, я думаю, що з'являються. Ну, документальні фільми точно є, вони є. А от ігрові фільми, анімації, от власники тримають їх для фестивалів. Якщо вони вже з'являлись в інтернеті, вони не такі цінні, їх дуже важко подати на якийсь фестиваль. Вже їх передивився мільйон людей в інтернеті. Ну, як не цінується. Тому їх вони рівносно тримають їх у себе вдома. Розумію. Слухай, я на одному з таких кінофестивалів був, кіно під зорями, є таке. І мені дуже, ну, скажімо так, тішило, знаєш, коли після кожної короткометражки, яка вже потрапила до фіналу, ну, були в залі оплески. Чи є оплески відкритими? Так, є, але це в кінці фестивалю. Тобто, ну, по-різному, я вам кажу, деякі прийшли, от розложились і майже одразу сплять. Да, ну є, тобто є там такі довгі фільми, які думаєш, о, я прийшов, ну ладно, подрімаю, мабуть. Поки прокидаєшся, о, вже третя ранку, там і далі фільми пішли. Тому да, оплески завжди є, але в кінці переважно. Ну, це все українська історія. Так, це все українська, це почиталось як 97-го року, як просто огляд, що у нас є в Україні. Взагалі, чи є українське кіно? Ну, я уявляю, що було в 97-му, яке там кіно. Ще, мабуть, думали, що і радянське, і українське – це одно і те ж, але вони вже почали дивитися. Михайло Ільєнко – ініціатор цього. Ну, і переросло. Ну, до речі, цього фестивалю вийшло багато різних режисерів українських. Ну, так анонсує сам фестиваль в прес-релізі, що багато-багато, в принципі, виходило звідти режисери. Тому це така лабораторія, де творяться таланти і молоді. Угу. І вже 21-й рік, слава Богу. Скільки? А, і, до речі, да, було ще 4 локації за кордоном. Угу. В Німеччині, в Абу-Дабі, десь ще не пам'ятаю. Угу. Тобто, да, навіть там українське кіно? Да, намагаються виходити за рамки України. Ну і це правильно, це таке реклама, промоція України. Угу. Ну, кількість людей збільшується? По-різному. От, ну, я помітив, це, по-перше, остання п'ятниця червня, кожний рік відбувається цей фестиваль, якщо хтось хоче потрапити наступного року, щоб ви знали, остання субота червня. І я помітив, що це в цю суботу постійно така вітряна або дождлива погода, і то, при що ми в цьому манежі знаходимось. Ну, більше точно, ніж минулого року. На самому першому фестивалі, який ми в Кривому Розі проводили, можливо, було більше людей. Бо це вперше, це цікаво, що і як. Але я задоволений, реально, 100 людей. Це для Кривого Розі нормально. Крапку поставити по цьому фестивалю. Ось ті результати, які ви збираєте, що з ними далі? Тут мені взагалі подобається цей фестиваль, я нічого не збираю. СМС-голосування, сподобалось фільм, відправляє СМС, воно там символічно, гривню коштує. До речі, ці гроші, які збирають, йдуть в фонд глядацьких симпатій, там два фонди, один чіткий 50 тисяч переможцю, і от глядацькі симпатії, там скільки назбирали, стільки йдемо. Так, рухаємось далі. Відкрита ніч – це традиційний фестиваль, а ось новий проєкт «Джаз. Вечірка на даху» – це досить нове, так? Так, да, я вже давно мрію взагалі якийсь захід провести на даху, і вже роки три, ну, думаю про це довше, а роки три вже їжу і дивлюся, який дах використовувати. Локація, ну, вже десь у Києві це буденно в нас. Ні, 100%, якось. Нічому там супер нового не придумаємо. Ми просто беремо те найкраще, що вже за нас зробили, ми йдемо тими тропами. Ми були в Києві, зокрема не я був, а один із також засновників цього проєкту Ярослав був в Києві, побули, подивилися, як воно. Вирішили робити у нас, шукали локацію. Минулому році активно шукали, не знайшли дах. Треба відповідний дах, щоб, там, наприклад, 100-200 людей витримав. Ну і слава Богу, що є готель «Дружба», якого дах досить міцний, досить комфортний. Ми його трошки ще, ну, не трошки, а покращили. Там все зробили для цього, таку імпровізну сцену зробили. І робимо вже другий джаз на даху. Ми так назвали взагалі проєкт «На даху». Ми думали, багато що робити на даху, але зупинилися на джазі.
так і назвали джаз на заході. Чому саме джаз? Чому саме цей напрямок? Це зараз такий тренд, цікавість, от джаз вважається. Ну, ми орієнтуємось на публіку, хочемо на інтелектуальну публіку орієнтуватися. Тобто тому ми вибрали джаз. Тягнемо на унікальність, як мінімум в Кривому Розі, точно, і тому воно викликає величезну цікавість. Ну, минулого разу, коли ми робили 8 червня, ну, ми квитки продали за 3 дні. За 3 дні і нас там постійно і з різних сторін друзі просили, як потрапити, а ми вже не могли. От другий раз робимо так само, 4 дні і вже квитків майже немає. Хто на перший, ну, на першу вечірку? А, це приїздили наші частково наші земляки, Godzilla Project, великий такий проєкт, 8 людей в цьому проєкті, і 3 з них з Кривого Рога. Тобто вони і були ініціатори, і це добре. Вони 10 років вже живуть в Києві, грають там, але дуже хотіли грати в Кривому Розі. І от з'явилася у них можливість, у нас можливість, ми їх залюбки запросили. Ну, і це вони раді, ми раді, публіка рада, всі задоволені були. На другий? Dark Side Trio, це хлопці з Дніпра, це тріо, відповідно. Вони от нещодавно з Леополіса фестиваля з Києва повернулись, 29 числа там грали, досить. Круто потрапити на цей фестиваль. Це один з найкращих фестивалів в Європі. І от вони будуть у нас 7 числа. Ми їх чекаємо і маємо надію, що буде ідеальна погода без вітру. Слухай, ну чи є в тебе така впевненість того, що десь ти, ну, ту публіку, яка є в Кривому Розі, ти її змінюєш? Ну, як мінімум, нам багато кажуть, вау, з'явилось щось класне, щось нове, і багато, в мене таке враження, що навіть люди не йдуть на джаз, а як йдуть на формат, новий формат. Тобто джаз, можливо, другорядний, можливо, я не правий, але формат, новий формат, на даху, будь-що, і люди йдуть. І ми все намагаємось дуже зробити акуратно, красиво, щоб людям сподобалось. Панораму подивитися, міста, як мінімум. Ну, це вже день чи вночі? Ми починаємо в день, а закінчуємо вночі. Тобто ми починаємо о 8 вечора, це ще день, сонце тільки сідає, і закінчуємо, коли вже 10, вже темно, світло, все так романтично, і грає джаз, ну, чудово. А ось там люди, як вони? Одягаються, всі гарно одягаються. У нас єдине заборонення. Ну, мене це взагалі у нас десь приходять люди 25+, це мене також я радію. Тобто доросла публіка, гарно одягаються. Ми не пишемо, що одягайтесь гарно. Вони самі одягаються гарно, приходять. У нас є одна така заборона, це без каблуків. Відповідно, ми не всю кришу змогли покрити відповідною поверхнею, щоб тому, але нема такого великого заперечення і там острого без каблуків. Люди все одно одягають, жінки, дівчата одягають вечірні плаття, чоловіки там гарно так сорочкою приходять. Ну, чудово. Ну, ти, а вже щось міняється, так. Да. Так, ти вбачаєш, що це міф, що в Кривому Розі десь невиховані люди, десь ну, якісь. Як в будь-якому місті, у нас 600 тисяч людей, як є невиховані, так і є супервиховані. Там, свої рідні Да Вінчі, які випереджають час, да? І Кривий Ріг. Да, Кривий Ріг відстає в цілому від Одеси, Києва, Львова. Да? Ну, але це, мабуть, нормально для індустріального міста. Ну, можливо, цю нормальність треба міняти, ну, ми потроху її міняємо такими проєктами. Слухай, приходять на саме джаз вечір ті люди, які з музичної освіти, які займаються джазом. Музиканти, чи є така музична тусовка? Ну, я не дуже так в музичній тусовці. Тобто у нас є людина, у нас, слава Богу, чого з'явився цей проєкт, у нас з'явилися люди, які відповідають за те, щоб знайти цих музикантів, логістика, СММ. Тобто це і створився цей проєкт, слава Богу. Якщо б не було команди, без команди я б точно його сам би не зробив. Да. Ну, на Godzilla Project точно приходили музиканти, оскільки там земляки наші, вони запрошували своїх друзів, пап-мам, точно, і у нас це єдиний мінус, що
криша не резинова. Слухай, мінусів нема, що заважаєте сусідам? Ми до 10-ї, все по закону робимо. Хоча, визнаю, минулого року разу ми трошки затягнули. Одному з музикантів стало плохо, приїхала швидка і затягнули на півгодини концерт. Відповідно, і закінчили 22:30. І приїхала поліція. Ну і це правильно, це... я радію цьому, що поліція реагує. Да. Чисто з музикальної точки зору, звук не гуляє, це ж відкрите. Так, да, ми хвилювались. Ну, наш головний ворог це і острах, це вітер сильний і дощ. Да. Але у нас є також певна умова, що ми маємо. Ми нічого нового не придумали, як роблять в Києві. Дощ іде, приноситься концертом максимум на 3-4-7 днів. Ми так і кажемо нашим клієнтам. Що ми залишаємо до своє право на це. Ну, тобто ми не керуємо погодою. Да. І якщо буде сильний вітер, ми не будемо проводити. Але минулого разу все було чудово. Я вірю, що і в цей раз буде чудова погода. Вітер буде мінімальний, приємний вітер. І звуку вистачало. Воно. Дуже хочеться до вас на дах. І на дах в цю вечірку джазу. Коли? 7 липня, тобто в цю суботу. Ми вже тут на такому на старті, на низькому. Ну, але це не останнє. Ми плануємо ще через 27 липня, це приблизна дата, вже ж там можна коригуватися. Потім початок серпня і скоріш кінець серпня. Тобто ми ще хочемо, крім цієї дати, ще 3 зробити. Але ну, бо є великий попит, і люди хочуть на це ходити. Я дуже тобі вдячний за цю бесіду. Як завжди, цікаво. І завжди чекаємо тебе в студії. Дякую. Станіслав Корнієнко, координатор фестивалю «Відкрита ніч у Кривому Розі» і координатор та засновник джаз-вечірки на даху. Так, можна? Ну, один, так. Да. Мене звати Іван Дичак. Залишайтеся на першому міському. До побачення.